Українцям перераховують субсидії на неопалювальний період, повідомляє Міністерство соціальної політики. Як виплачуватимуть кошти, будемо говорити сьогодні гість студії, директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Доброго вечора. Доброго вечора. У травні Пенсійний фонд України виплатив пенсіонерам 1,8 мільярда гривень на готівкові субсидії, повідомляє прес-служба відомства. Ми можемо зараз побачити це на графіці. Ці кошти були передбачені на оплату житлових субсидій за квітень для понад 2 мільйонів пенсіонерів. Монетизація субсидій діятиме і далі, запевнив міністр соціальної політики Андрій Рева. Дивимося його коментар. Рішення, що стосується монетизації субсидій, прописані в Законом України про житлово-комунальні послуги, прийнятим Верховною Радою України. Відповідно, механізм монетизації урядом прийнятий 2 постановами. Один – безготівковий, другий – готівковий. Ці механізми будуть існувати і надалі. Прийнятим бюджетом України коштів достатньо для забезпечення як готівкової, так і безготівкової субсидії. Тому по завершенню опалювального сезону обидва механізми субсидій будуть існувати і надалі. Тим людям, які добросовісно сплачують за житлово-комунальні послуги, отримуючи живі кошти, такі живі кошти будуть сплачуватися і надалі без будь-яких обмежень. Що стосується тих, хто матиме заборгованість, то після сплати заборгованості, тому що при наявності заборгованості їм не може бути перепризначена субсидія, але після сплати заборгованості або реструктуризації такої заборгованості їм протягом року буде виплачуватись субсидія в безготівковій формі. Жодних сьогодні, для того, щоб підвести підсумки і сказати, наскільки це успішно, ми зможемо вам повну інформацію дати до 1 липня 2019 року, коли будуть підведені підсумки цього етапу монетизації. Дякую. Усім, хто до нас приєднався, кажу доброго вечора. Ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії, бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. І спікером нашого ефіру є директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Отож, пане Вадиме, які підсумки монетизації субсидій на Тернопільщині? Якщо ми говоримо за опалювальний період, то опалювальний період прийшов нормально, виплатили скарг, особливих не було, при тому, що, так як ви знаєте, що з березня місяця запрацювала повномасштабна монетизація субсидій, і, власне, тільки в моменті запровадження цих змін були певні технічні моменти, десь відпрацьовувалися, але вже в квітні і в травні вже виплачувалися субсидії вже без збоїв, без суттєвих помилок, без суттєвих проблем. В середньому опалювальний період було нарахування це 119 мільйонів гривень по Тернопільській області, і це була кількість одержувачів субсидій була 130 тисяч. Отже, така кількість саме субсидіантів отримали у готівковій формі, правильно? Так, це така кількість субсидіантів отримувала субсидії в готівковій формі через пенсійний фонд частина, більша частина через пенсійний фонд, бо більше одержувачів субсидій – це пенсіонери, і частина через Ощадбанк. А хто отримував у безготівковій формі субсидію на Тернопільщині, чи продовжує отримувати? Безготівкова форма діяла для тих людей, які вперше зверталися за субсидією з 1 січня 2019 року. При нових змінах, які постанови Кабінету міністрів, які відбулися у квітні, то всі субсидії, які перераховуються на новий період, тобто ми знаємо, що субсидія призначається на рік, тобто з 1 травня по 1 травня, або якщо людина звертається пізніше, то термін, наприклад, звертається в вересні місяці, то субсидія діє до 1 травня. Тобто такий термін з 1 травня до 1 травня – це період дії субсидії. І, власне, всі ті субсидіанти, які отримували субсидії в грошовій формі через Ощадбанк, не в готівковій формі,
Якщо вони підлягали автоматичному перерахунку, то вони всі ці субсидії перераховані вже в готівкову форму. Тобто, якщо у цих людей не було боргів, то на літній період всі отримують в готівковій формі. Хто не буде отримувати в готівковій формі? Хто мав борг? Тобто, ну, якщо недобросовісно сплачується, отримує людина субсидії готівкою і не сплачує за житлово-комунальні послуги, то вона переводиться на безготівкову форму через Ощадбанк, де цю субсидію буде адмініструвати Ощадбанк. Якщо ж людина добросовісно сплачує, то вона буде отримувати готівкою. Крім того, всі громадяни, які новопризначені звернення, тобто які ще ніколи не зверталися, не мали субсидії в минулий опалювальний період чи минулий період, то субсидія буде призначатися в грошовій формі через Ощадбанк. І крім того, ще є також обмеження по розмірі субсидії, тобто якщо субсидія перевищує 5 тисяч гривень в місяць, то ця субсидія буде перераховуватись, надаватися не готівкою, а також буде адмініструватися Ощадбанком. До речі, хочу сказати, що оплата боржників серед числа тих людей, які отримують субсидії, в нас дуже мало в Тернопільській області. Через те, що навпаки, за інформацією управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації, в нас навпаки, серед людей, які отримують субсидії, зросла оплата за житлово-комунальні послуги. Тобто жителі області стали більш вчасно оплачувати? Ні, ну ми говоримо за тих людей, які отримують субсидії. Вони почали ще інтенсивніше і ще краще сплачувати за житлово-комунальні послуги. Ми почули, що сказав міністр соціальної політики про монетизацію субсидій. Загалом йшла мова про те, що підсумки монетизації будуть у липні цього року. Що стосується, зокрема, Тернопільської області, надалі субсидії монетизовані повністю? Що хочу сказати, вже можна попередні дані сказати. Це є 30 тисяч домогосподарств сьогодні отримують субсидії, 25 тисяч домогосподарств перераховано субсидію на автоматизовано, тобто без звернення громадян. Крім того, вже за травень, в червні буде виплачена монетизована субсидія на загальну суму 2,5 мільйони гривень по Тернопільській області. Це вже в літній період. І це близько 13 тисяч домогосподарств отримують таку субсидію. Ну, ми розуміємо, що там було 119 мільйонів в місяць, а тут не така велика сума, але разом з тим відсутня така житлово-комунальна послуга, як опалення житлового будинку. Що стосується перерахунку субсидій на неопалювальний період, як це позначилося загалом на кількості субсидіантів? Ну, так, як я сказав, що це ми сьогодні маємо 30 тисяч домогосподарств, але ми маємо розуміти, що те, що я говорив тільки що в літній період не надається послуга, тобто не опалюють люди житлові приміщення, і відповідно субсидія на опалення, яка сама дороговартісна, не надається. А субсидія призначається як різниця між обов'язковою частиною від доходу і оплатою за житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм споживання. І тому оплата за житлово-комунальні послуги в літній період досить невисока, і тому обов'язкова частина платежу багатьох людей просто перекриває, тобто їм по розрахунку не виходить субсидія. Через це значно падає кількість отримувачів субсидій в літній період. Зрозуміло, спробуємо дати відповідь на запитання. Доброго вечора, можете ставити запитання. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Так, говоріть. Добрий день. Я до пана Боярського. У мене таке запитання. Получав субсидію за грудень, листопад, січень, лютий, березень. Дали мені доплату через Ощадний банк. Я отримав доплату через Ощадний банк. Оплатив. А за півквітня місяця вже субсидії нема. Пішов в Ощадбанк, а от тобі нема субсидії. Куди йти? Де видів субсидії? Пішов з бара, видів субсидії, а вони мені кажуть, немає вам субсидії. Як не може бути? Виникає питання. Коли дали гроші з бюджету обласного чи з Міністерства фінансів з Києва виділили кошти на цього, а тої суми там за пів квітня місяця 440 гривень немає. До кого мені звертатися?
Тож ми зрозуміли ваше запитання, спробуємо дати відповідь. Дякуємо вам. Хочу зазначити, що головним розпорядником коштів є Міністерство соціальної політики, фінансує субсидії, програму житлових субсидій на підставі даних місцевих управлінь соціального захисту. Але разом з тим хочу роз'яснити, я надіюся, що, напевно, на жаль, місцевому управлінні соціального захисту не до кінця роз'яснили механізм перерахунку субсидії за півмісяця, тобто ми маємо закінчення опалювального періоду, це за 15 днів квітня, про те, що субсидія, якщо наведу простий приклад, щоб зрозуміли і телеглядачі, що якщо субсидія, наприклад, громадянина в домогосподарства складає 1000 гривень, то це не означає, що субсидія за квітень має бути поділена на два і отримати суму 500 гривень. Це неправильно. Тому що, поясню, як розраховується субсидія. Субсидія складається з обов'язкової частки платежу. При розрахунку, при призначенні обов'язкової частки платежу в місяць за житлово-комунальні послуги і ця різниця між нормами соціальними і сплатою за житлово-комунальні послуги, різниця між цим обов'язковим часткою платежу, який залежить від доходу домогосподарства, це є складає субсидії. Тобто, але на половину за 15 днів ділиться не субсидія, а вся оплата в межах норм на половину. Тобто, відповідно, якщо ваша обов'язкова субсидія була невелика, а обов'язкова плата покривала половина норми оплати за всі житлово-комунальні послуги на квітень місяць, через то субсидія не получається. Це відповідно до розрахунку. Якщо би потрібно дивитися справу, можливо, є і може бути помилка. Тому, якщо маєте, зверніться до телефону до департаменту в понеділок. Чи залишіть свій телефон зараз в студії, понеділок до вас передзвонять, і ми вам розкажемо і пояснимо детальніше по вашій справі. Дякую вам, ми продовжуємо наш ефір. Нову постанову щодо субсидій прийняв Кабмін. Хочу, щоб ви роз'яснили безпосередньо, що вона означає. Там невеличкі зміни були щодо субсидій, зокрема тим, кому автоматично перераховується субсидія. В основному ця зміна стосувалася тим, кому автоматично перераховується субсидія на наступний період. І хочу нагадати про це, що для перерахунку субсидій необхідно звернутися таким громадянам, обов'язково необхідно звернутися таким громадянам з новою заявою, декларацією. Якщо є ще певні нюанси в домогосподарстві, потрібні додаткові документи таким громадянам. Це тоді, коли місце реєстрації не відповідає, тобто в складі сім'ї зареєстрована людина, яка фактично не проживає. Хто орендує житло переселеним особам, тобто тим людям, яких дохід менше мінімальний. Тобто оці категорії громадян мають звернутися за перепризначенням субсидії на наступний період. Кому ще можна звертатися загалом за призначенням субсидії на літній період? Будь-кому, але перевірка права визначає місцеве управління соціального захисту, чи по розрахунку, чи по характеристиці житлово-комунального господарства ця субсидія належатиметься. Чи вистачало коштів з готівкової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг під час опалювального періоду, дізнавалася моя колега Ірина Терлюк. Пропоную переглянути її відеоматеріал. Це тернопільське відділення «Укрпошти» номер 1. О 10:30 тернополянка Ольга, яка не назвала свого прізвища, отримує кошти від монетизації субсидій. Субсидія 1073 гривні. Монетизація виходить 956 гривнів на все. Якщо я зекономлю світло, якщо я економлю газ, це будуть мої гроші. Я стараюся більше економити на світлі, більше на нічому. Воду треба митися. Опалення індивідуальне, там взагалі нічого не зекономиш. На газовий теж, бо вони дають там 3 куби газу, теж не зекономиш. Обслуговування хороше на пошті. Кошти від монетизації жінці видала оператор відділення «Укрпошти» Наталія Половищак. Зовсім мало часу, людині дається відомість, вона підписується, і гроші. Буквально минутка-дві.
Усі кошти від монетизації, каже пенсіонерка Ольга, відразу витратила на оплату комунальних послуг і додала ще власних 117 гривень. За газ нараховано 41 гривня, за опалення 841 гривня, вода 49 гривні, ОСББ 84 гривні, електропостачання 56 гривень. Всього 1073 гривні. Це тернополянка Ніна Букачевська. Жінка каже, кошти від монетизації субсидії сьогодні їй принесла листоноша. В 11 годині мені принесла поштарка, вже гроші, субсидію грошима. 1408. Це для мене це велика сума, тому я рада, що отримала. Це субсидія, а це пенсія. І дві відомості розписала. Число ставлю, як завжди. Сьогодні принесли мені субсидію разом з пенсією. А скільки я маю платити за лютий місяць, це прийде десь у березні, ну, 16-го, там різні квитанції приходять по-різному. Ну, десь 1500. Так, за ті всі послуги зимою. Тепер я буду економити світло, газ, воду. Якщо гроші, ті, що лишились від субсидій, вони будуть мої. Отримавши ці кошти, житлові субсидії, домогосподарства, сім'ї в першу чергу повинні розрахуватися за житлово-комунальні послуги. Якщо ж вони не розраховуються і буде місячна заборгованість, яка перевищує суму 340 гривень, субсидії на наступний місяць будуть припинені. Отже, як зазначив Володимир Сулима, субсидію можуть тратити ті особи, які мають заборгованість в оплаті комунальних послуг у розмірі 340 гривень. Чи багато таких на Тернопільщині? Невеликий відсоток, так як ми говорили також раніше, що люди своєчасно, ті, що отримують субсидії, стараються сплачувати за житлово-комунальні послуги. Тобто, все ж таки, це діє. Розкажіть, будь ласка, щоб наші глядачі могли розуміти, у якому випадку їм можуть припинити субсидію. Тоді, коли людина, перше, не сплачує за житлово-комунальні послуги, якщо є порушення, тобто подання неправдивої інформації, і при перевірці субсидій встановлено, що була прихована інформація, яка вплинула на призначення і на розмір субсидій. І тоді може також припинятися субсидія і повертатися субсидія, або частина субсидії, або вся субсидія до державного бюджету. А що стосується саме заборгованості у розмірі 340 гривень? Як це відбувається, зокрема? Це відбувається за поданням, якщо така заборгованість, тобто появляється така неоплата за житлово-комунальні послуги, то обслуговуюча організація, яка надає послуги, надає інформацію місцевому управлінню соціального захисту, і місцеве управління відповідно реагує, зупиняє субсидії. Як саме потрібно стежити субсидіантам за тим, щоб не було заборгованості? Щомісяця перше подавати показники відповідно до угод, які укладені з надавачами послуг, оплачувати житлово-комунальні послуги вчасно. А чи були такі випадки в Тернопільській області, що стосувалося загалом повернення використаної субсидії цього опалювального періоду? Ми ще не маємо такої звітності, тобто звітність буде за півроку виявлених порушень, тоді можемо говорити про суму порушених субсидій. За минулий рік було 6 мільйонів гривень повернуто до державного бюджету. Порівняно з нарахуванням, мільярдними нарахування субсидій, це невелика сума, але все-таки 6 мільйонів було повернуто внаслідок того, що люди подавали неправдиву інформацію. Тобто це стосувалося саме подання неправдивої інформації? Так, і це було виявлено і за поданням проведення верифікації баз даних через Міністерство фінансів України, також службою аудиту в Тернопільській області і службою соціальних інспекторів, які діють при місцевих управліннях соціального захисту. Власне, це все була неправдива інформація, яка була подана в заяві або в декларації, або неповідомлення управління соціального захисту про здійснення чогось, там закупівлі понад 50 тисяч, або придбання автомобіля дороговартісного, чи інших таких, придбання житла і інших моментів.
І це незалежно, чи це свідома помилка, чи не свідома? Ну, чи не свідома і неможливо? Заповнюються декларації, там є чіткі поставлені запитання. І, в принципі, якщо людина здійснила купівлю автомобіля, який вартує там 200 тисяч гривень чи 300 тисяч гривень, ну, дуже сумнівно, що вона не пам'ятає, що вона його придбала в цьому році перед зверненням за призначенням субсидії. І спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Доброго вечора, чуємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, ти мене чуєш? Ставте запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу запитати, ви, допустимо, платили за квартиру на Польщі. До 20 числа треба заплатити. А показник треба давати в кінці місяця і треба всюди ходити пішки. Чому так зробили? А коли ви отримуєте субсидії? Добре, що ще є хтось молодий, а як старі люди? Я не можу, вибачте, але я не зрозумів. Немці не ходять почути. Туди в енерго... В яке число ви отримуєте субсидії? Я не за субсидію, я за те, що треба носити сюди показники в кінці місяця. Якщо мова йде про оплату за житло... Платили на пошті до 20 числа? Я суті питання не можу зрозуміти, але догадаю, ну, якщо це не про субсидії, то до 20 числа потрібно розрахуватися за житлово-комунальні послуги, показник потрібно подати після 1 числа відразу, і до 20 числа дає термін практично всіх всіх організаціях, які надають послуги, щоб до 20 числа розрахуватися. Цей випадок мені, ваше запитання, нагадало про те, що часом є так, що субсидія отримується, особливо, коли виплачується через пенсійний фонд, тоді, коли пенсія, наприклад, виплачується 23 числа, тобто вже 20 число пройшло, то є домовленість зі всіма обслуговуючими організаціями, що людям, які отримують субсидії, не будуть, скажімо, зупиняти чи штрафні санкції застосовувати для тих людей, які не сплатили вчасно тих пару днів житлово-комунальні послуги. Хочу запитати ще таке. Як вирішилася ситуація, яка виникла, зокрема, з облгазом і з Ощадбанком, зокрема, чи вже вирішилася проблема? Проблема була, я думаю, це проблема про ту, яку що ви згадали, це проблема непідписання договорів для тих субсидій, які фінансувалися не готівкою, а в грошовій формі через Ощадбанк. В попередній редакції постанови Кабінету міністрів було те, що комісія за, скажімо, адміністрування цієї субсидії сплачувалася надавачем послуг. І там були певні нюанси, неузгоджені моменти щодо оплати між не тільки це, ну, скажімо, надавачі послуг природного газу, але разом з тим там були певні спірні моменти. І з 1 травня вже оплачується ця комісія, оплачується за рахунок коштів через державного бюджету, тобто через міністерство, з тих коштів, які фінансуються субсидії. І тому сьогодні я перед ефіром говорив з представниками облгазу, на наступному тижні буде вже повинні проходять певні технічні моменти, і договори всі будуть підписані. Наразі не підписані, але вже йде процес щодо підписання. Так, і на наступний тиждень вони обіцяли, що вже підпишуть такі договори. Разом з тим хочу сказати, що виникла внаслідок непідписання спірної такої ситуації, виникла така проблема, що багато людей не заплатили за житлово-комунальні послуги, які перше звернулися за субсидії з 1 січня 2019 року. І фактично сьогодні переживають через те, що вони мають борги суттєві, бо це січень, лютий, березень, квітень, оплата за житлово-комунальні послуги. І ці кошти накопичені в них Ощадбанку, і Ощадбанк ще не оплачує. Сьогодні я говорив з керуючим обласного відділення Ощадбанку. Він обіцяє, що ці кошти будуть нараховані найближчим часом, також на наступному тижні, щоб люди не переживали, і вони зможуть взяти ці кошти і оплатити за житлово-комунальні послуги. Дякую, спробуємо відповісти на ще одне запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Рахунок того, що в грудні місяці я отримав субсидію, і
в січні місяці, за січень, за грудень, за два місяці вийшло 434 гривні за гарячу воду. 251 гривню зняли, а лишилося ще на лютий 252 гривні. Так якби мало на цього, в лютому місяці. Але в той момент, як стали платити грішки, пішла цього, грішми вже дали цього, а теплокомуненерго зняло ті 252 гривні, зняли. На жаль, я не чую добре вашого запитання, але я думаю, що це запитання ідентичне, яке лунало від телеглядача, який задавав попереднє запитання раніше, на початку передачі. Мова йде про розмір субсидії за квітень місяць. Тобто, чому отримувала, наприклад, сума субсидії була велика, а в квітні значно менша. То хочу сказати ще раз, наголосити, що розмір субсидії на квітень, це не означає, що це розмір, наприклад, за березень субсидії розділений на два. Тобто, половина субсидії – це не так. Визначає, наполовину розділяється вся сума оплати за житлово-комунальних послуг в межах соціальних норм. Тоді береться обов'язкова плата, і відповідно те, що залишається, якщо ще щось залишається, тоді це є субсидія. Тому не можна так рахувати на квітень місяць субсидію, що просто субсидію, наприклад, березневу розділяти наполовину. Це неправильно. Дякую. Ми будемо вже завершувати наш ефір. Одне запитання ще хочу поставити. Загалом, програма субсидій. Чи діятиме вона далі? Що стосується, зокрема, наступного опалювального періоду, що вам відомо наразі? На сьогоднішній день змін немає. Я думаю, так як було зазначено міністром соціальної політики, що буде проаналізована ефективність за опалювальний період і вже перерахунок на літній неопалювальний період, і будуть прийматися якісь відповідні рішення. Я можу сказати свою думку, що монетизація субсидій проведена відповідно до законодавства. Тобто постанова практично врегулювала раніше прийнято законодавство України щодо монетизації субсидій. І ця форма монетизованої субсидії, а вже з жовтня місяця також планується перехід на монетизацію пільг, це є правильний крок, тому що це дає шлях для економії енергоресурсів. І ми бачимо це, що наші люди, зокрема в Тернопільській області, відгукнулися і сплачують активно. Тобто вони не використовують ці кошти, які отримали, вони не використовують на інші цілі, а сплачують житлово-комунальні послуги, які кошти залишаються, вони можуть їх використовувати за власними бажаннями. Дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі у наступних ефірах.